До найгіршого перебігу українсько-російського конфлікту готується у Сполучених Штатах. У Вашингтоні вже підготували третій найсуворіший рівень санкцій. Кажуть, застосують їх, як тільки Росія наважиться неприховано порушити Женевські домовленості. Президент США Барак Обама зазначив, поки Москва нічого не зробила, аби понизити напруження у стосунках із Києвом. Мушу зізнатися, ми готові до застосування додаткових санкцій. Завжди існує ймовірність, що Росія завтра чи через день змінить свій шлях і вдасться до інших підходів. Наявні дані не вселяють мені віри.